Плани Бога завжди краще, ніж ви можете собі придумати будь-який варіант. І якби ми з вами довірилися тій силі, яка живе в нас, повірте, ті варіанти, які розвернулися в вашому житті, це було не просто кіно, яке можна дивитися, не відриваючись від екрану. Це було б кіно, яке б стало блокбастером в кращому розумінні цього слова. Я зараз живу в готелі в Марбеї. Живу вже 4 тижні, місяць. І як далі складеться моє життя, де я буду жити, я не знаю. Зараз почну спочатку, щоб ви розуміли про те, як відбувається все, коли ти все відпускаєш, коли ти не віддаєш свою енергію маятникам, які тебе хочуть жерти. Запам'ятайте, вас кожного дня всі хочуть жерти. І перш за все хочуть жерти негативні програми. Або в моїй системі Ханна Код це називається тіньові коди. Чому тіньові? Бо саме вони не дають можливості в повній мірі жити вам по коду своєї душі. Але зараз не про це. Кому цікаво про код, додавайтесь в групу Telegram, там більше інформації. Зараз в загальному про ваше життя. З кодом чи без кодом немає значення. Так от, я розказую про себе, про те, що я жила, проживаю і як я далі живу. По-перше, мені 51 рік. І я про це говорила, кажу і буду казати. Для того, щоб ви розуміли, наскільки великий я маю досвід, який, слава Богу, не відображений на моєму обличчі. Про це я обов'язково напишу окреме відео, як це сталося. Причому у мене фігура дівчини, у мене реально тіло дівчини. Ви можете підписатися на мене, я роблю розклади Таро, і там ви можете мене подивитись. Так от, чому я кажу про вік? Не тому, що хочу продати систему амулетного коду на молодість, який я теж маю. Бо кому це потрібно було, вони вже купили і вони вже звертаються і мають результати. А тому, щоб ви розуміли, скільки багато форм я використовувала для того, щоб поліпшити своє життя. Я з 33 років, вам здається, це пізно, але якщо взяти в розрізі, то це буде 51 мінус 33, 18 років. Уявіть собі, я вже на ниві того, що вивчаю це життя. Чому пізно в 33? Тому що раніше не було інформації. Якби я народилась зараз, звісно, я б вже проживала давно, як зараз і проживають молоді люди, життя по іншій системі, я маю на увазі щодо енергії, якою б я володіла, і куди б я її направляла, і взагалі щодо методів впливу на своє життя. Але ця тема мене цікавила завжди. Так от, ще тільки нещодавно, 3 місяці тому, я робила трансформаційні амулети із 3 карт Таро. І
Я довгий час вірила, все життя я вірила. От як почала, я стала 33 роки, до речі, 37, я вам набрала. 33 років я змінюсь. Я думаю, щось якось мало. 51 мінус 33, правильно я порахувала. Я подумала, що сказала 37 років. Ні, 33 років. Так, 33 роки я пішла, тоді жила в Москві. Це було ще до війни 14-го року. Я пішла з вакансії менеджера магазину Marks & Spencer. У мене було в підпорядкуванні 50 людей. І я зробила кар'єру сама. І навіть я була оформлена, хто в ті часи був в Москві, знає, наскільки це було взагалі нереально. Але чому я пішла? Та тому що я завжди жила за тим принципом, за яким зараз ще й досі, здавалося б, так багато інформації, так багато ми про це говоримо всі, нас так багато коучів, але матриця, вона сильніша. Хоча все рівно все це зміниться. Матриця – це що? Це про те, коли нам розказують один із матричних законів, що все треба заслужити. І що успіх не може прийти легко. Треба його виборювати. Треба виборювати своє місце під сонцем. Я його не відборювала. Я маю на увазі, я локтями не толкалася. Але я стільки сил віддала туди, що взагалі не є моїм. Я бачила ціль, я хотіла мати, що мною рушило. Мною рушили мої коди. У мене коди розкоші, коди багатства і код краси. Ось що мною рушило. І я розуміла, що для того, щоб у мене був в житті, я мала ті бренди, які мені подобаються, бо це розкіш, бренди лакшері. Я не кажу там про якісь бренди, про Зару. Для того, щоб мені мати ці бренди, цю розкіш, мені треба гроші. Але я не йшла тоді по шляху призначення. Яке призначення? Ну, не було такого. Говорили про це, але я дивилася, я була в призначенні в школі, як вчитель. І мені реально це подобалось, бо я і зараз працюю вчителем-наставником. Це моє розказувати, розжовувати. Я кайфувала, але матриця спрацювала. І я зараз не жаліюся вам. В якому плані? Я 5 років попрацювала в школі і зрозуміла, що у мене немає, я не можу собі дозволити ні розкіш, ні красу. А краса – це теж гроші, запам'ятайте. І навіть те, що ви бачите, зараз я про моє обличчя кажу, це теж все гроші. Бо здорове харчування скільки коштує. Бо уход за шкірою скільки коштує. Так, звісно, я там останнім часом не п'ю алкоголь, вже не палю багато років, колись там трішки балувалася, палила. Але все це зі мною почало ставатися, звісно, коли я вже пішла по амулетним кодам на молодість. Я маю на увазі, хоча пити я почала так, коли вже в мене були амулет на молодість. Так, не амулетний код, а амулет. Яка різниця? Це зараз не про це. Не хочу вам зараз мозги. Про те, що теж потрібні були гроші. Ви ж пам'ятаєте, хто не знає, який ми шлях проходили, що ми тільки з собою не робили з обличчями, то набивали брови, то потім їх виводили. Я нарешті вивела, я така щаслива. Стрілки теж виводжу зараз. То губи надували, то здували, це скільки грошей, а скільки то ботоксів вколото, а скільки ви пробували на собі все. А по тілу уход, це все требувало грошей. Так от, я пішла зі школи і пішла, що поїхала в Москву і розуміла, що я розумна, в мене 2 вищі освіти. Але, от дивіться, чому мене знов понісло так, як треба. І я це аналізую, зараз вам розказую про те, що якщо навіть вас там не цікавить код вашої душі, який я можу знов-таки вам дати інформацію. І це не нумерологія. Там є нумерологія, але там ще є тест, який я з вами роблю, дивлюсь на відгук вашої душі. Ще я там і сифіротичні знання використовую, енергію щодо стосовно вашої дати народження. Так от, я тоді нікого не послухала тоді, бо в мене там
немає тіньових кодів. І успіху, якою ви бачите, люди добиваються ті, які йдуть за своїм кодом душі. Тобто за тими дверима, які написані в коді душі. От вони досягають успіхів. Бо ви можете самі побачити, ви можете пройти, я проходила мільйон семінарів, семінар пройшов, начебто місяць щось там робиш, після семінару ще щось виходить, потім все. Щось виходить, але багато часу, багато сил віддаєш, все через напругу. Так от, я тоді вже пішла по коду розкоші, по коду краси. Чому? Коли всі пішли тому на стройку працювати, так, в мене була подружка Неля, вона в школі працювала, ми зараз не спілкуємось, до речі, вчителькою початкових класів, в неї було тільки підучилище, у мене інститут, другий інститут я закінчила, ще підучилище, багато освіти. Я б теж могла, і всі пішли. Чоловік, з яким я поїхала в Москву, теж пішов на стройку, щоб ви розуміли. А я сказала ні, бо мене мій код штовхав, і я не мала там тіньових кодів, тому я пішла. Ви знаєте, куди я пішла? Я в ЦУМ пішла в Москві. Українка, з акцентом. Ви зараз не розумієте, але це мені тоді було 27 років. Це скільки років назад? 24 роки назад. 24, так. От за нами ганялися там в Москві, як оце за этими, не знаю там, як сказати навіть, як за мігрантами, да, в Європі. Міліція зупиняла. Тобто там легально не можна було взагалі бути. Це потім я вже була, бо мене як одиницю, яка потрібна, мене оформлювали. Але поначалу це таке було, я навіть мене в поліцію забирали. Я там розіграла спектакль, бо я знала сестру двоюрідного чоловіка, з яким я уїхала. Я сказала, що це вона, назвала номер телефона, у мене немає з собою документів, вони подзвонили бабці, яка там жила, бабця підтвердила, що я Альона, хоча я Аня. Так от, не про це, я пішла в ЦУМ, щоб ви розуміли, мене взяли. Бо я за 3 дні продала кросівок, там було стажирування, вони виходиш на стажировку, за 3 дні продала кросівок більше, ніж ті, хто там працюють. І потім сказала, що, ви знаєте, я українка. Вона сказала, та нічого страшного. І саме там я зробила кар'єру від продавця до управляючого магазину, до керівника. Бо я пішла по коду своєї розкоші, я пішла в ЦУМ. Почуйте, там, де красиво, і там, де багато, і там, де дорого. Тому якщо у вас, зараз для чого я кажу, якщо у вас щось рухає, йдіть, нікого не слухайте. Правильно це чи неправильно, посміються з вас, чи потішаться з вас. Якби я не пішла, от знов таки, уявіть, де б я зараз була. Краще нехай відмовлять вам, але йдіть. На потім нічого не відкладайте, потім немає, є тут і зараз. Так от, про потік. В 2 словах. Що в 2 словах? В всіх словах, все розказую. Так от, так, чому я ж таки звільнилася? Я там попрацювала, я стала директором магазину, потім в мене було навіть 2 магазини. Потім я захотіла більше заробляти, покупати більше брендів собі. І подала на вакансію знов-таки по коду розкоші, бо компанія Marks & Spencer відома, англійська компанія, там платили набагато більше, там було 2000 євро в місяць, це великі гроші. 20, з чим ми там порахували, 24 роки тому. А кожні 3 місяці 3000, як квартал. Плюс на $500 ти одежу береш і ходиш в ній. Плюс ти вчиш англійську безплатно, плюс у тебе є кар'єрне зростання. Але, я потім зрозуміла, що все, тобто я все там мала, але через великі зусилля. От зрозумійте, коли це ваше, от як зараз, чим я займаюсь. Я зараз викладаю відео, а у мене задоволення, бо я це не можу не робити. Розумієте те, що я вам розказую? А там я робила для того, щоб купити собі чергові сапоги за 1000 євро. І все.
Але це було, знов кажу, це було настільки через зусилля, що в мене навіть з'явився псоріаз, маленька така пляшечка. У мене у сестри двоюрідні, до речі, теж з нею не спілкуюся, і не з якою сестрою не спілкуюся. Це знаєте, як вираз є, що коли я вже зможу заплатити за всіх, хто сидить за моїм столом, то виявиться, що за столом буду сидіти тільки я. Оце про це. Так, моя сестра двоюрідна, у неї з дитинства на нозі було цей псоріаз. Я пішла, я дуже злякалася, мені сказали, що це нервовий зрив, або ви далі будете себе гробити, або треба вам звільнятися. І уявіть, я зробила найправильніше, що можна було зробити, але тоді це було для всіх зійти з ума. І це правда. По-перше, у мене ні копійки не було грошей за душею, коли я звільнялася. По-друге, я вирішила звільнитися. Мені казалося, ти що, дурна? Вони мене офіційно оформлювали в Москві. Офіційно. Тобто я платила там податки, понятно, що нічого, там пенсіони, вони ж теж офіційно працювали. Кому ти потрібна? Де ти будеш? Де гроші? Куди ти підеш працювати? Я тоді ж розуміла, що я не хочу взагалі, тобто мене в Маркс & Спенсері тягнули ще вище, давай ти будеш. А я розуміла, що це не моє, це не моє. Моє це я вже тоді, тоді ж я вже почала, оце ж фільм «Секрет», фільм «Секрет» же ж, книга «Секрет» з'явилася. І мене це мало такий великий вплив, що я сказала, ні, я не хочу. Я буду йти за своїми мріями, за своїми цілями. І звільнилася в нікуди, почуйте знов. Тоді я не розуміла це, в нікуди. От як і зараз я приїхала в Марбею, це теж дуже цікава історія, зараз ви почуєте. І це не про те, що я якась унікальна. Це про те, що я хочу, щоб ви теж робили в своєму житті. Якщо ви раз робите, ви зрозумієте, що це круто, це кайф. В цьому нема нічого страшного. Це як перший раз розлучитись. Всіх закликаю жити з тими людьми, з якими ви щасливі, звісно. Це як перший раз зрадити теж, я пам'ятаю. Був у мене такий досвід, вибачте, зрадити чоловікові, з яким я жила. Тобі перший раз дуже лячно, а потім вже ти звикаєш до цього. Так, я не ідеальна, кажу вам зразу. У мене був різний досвід, і я нікому не раджу жити з чоловіком, якого ви не любите. Я його не любила, але я його дуже поважала як людину, хоча як я поважала, якщо я зраджувала. Я його навіть кинути, це буде інша історія, кинути боялась через те, що він хороший, мені всі казали, він тебе любить, він дійсно був класною людиною, але це теж було не про все, потім про це був мій досвід, зараз би не було б, що вам розказувати. Так от, я пішла в нікуди тоді, в нікуди. І подумала, що мені подобається робити. Подумала, що буду займатися волоссям. Так, пройшла курси нарощування волосся в Москві. І тоді вже вирішила, що я поїду до Києва. До речі, в Києві я хотіла. Ви ж подивіться, я навіть поїхала в Москву, там, де розкіш, де краса. Ось так працює. Я народилася в маленькому містечкові. І я знаю, що зараз хтось мене дивиться, і у вас теж було з дитинства це бажання поїхати в велике місто, жити там, де красиво, де розкішно. Не у всіх це є. Не кажіть мені зараз, оце у всіх є. Не у всіх. Я знаю людей, які живуть в своєму місті, моя мама, їй кайфово. Бо у моєї мами в коді душі код системності. Вона зараз живе в Києві, дійсно, але тому, що війна. А так вона би 300 років би бачила цей Київ. Вибачте, який вона любить. Бо їй потрібна система, а там, де вона жила в Красногорівці, у неї була система, вона ніколи не мріяла і навіть мені не казала. А у мене код розкоші і краси, мене це рухало. Так от, якщо вами щось рухає, йдіть. Йдіть. Якщо вам треба підтвердження, що це рухає вами справді ваше бажання, бо буває іноді таке, що вами рухає не ваше бажання, а рухають матричні закони. Матриця це про що? Це про систему, що всі повинні ходити в брендах, всі повинні жити в Києві. Багато чого.
що гроші тільки в Києві. Гроші є скрізь. Я знаю людей, які живуть не в Києві і багатіші, ніж ті, хто живе в Києві. Це я вам розказую про те, що щоб ви йшли за своїми бажаннями, і якщо у вас є бажання узнати всього 12 кодів, які саме коди у вас, коди вашій душі, тобто в які двері вам війти. Ви можете заказати у мене код душі. До речі, знижка на нього 50%. Да. Так от, і пішла наращувати волосся. Все, зараз не, те, що я виплила, ви ж розумієте, це нічого не сказати. Я не те, що виплила. Я в Києві ще купила квартиру. І мені енергетично Київ підходив більше. І ще більше вам скажу. Я зараз така щаслива. Сука, представте, якби почалася війна, а я в Москві. Я не та людина, яка підтримувала москалів. Вибачте за це слово. В чому вибачте? Я коли жила в Москві, я не хочу наговорювати. Мені там було нормально. Мені там було ок. Ніхто там над мною не знущався. Я кажу правду, тоді це було так. Я піднімалась по кар'єрній сходинки. Так, я працювала багато. Я працювала краще всіх. Бо це була матрична система в голові. Треба бути краще всіх, треба віддати всі свої сили, всю свою молодість, але стати, ого-го. Я стала, але чим я за це заплатила? Відсутністю особистого життя, відсутністю коханого чоловіка. Я ні одного разу, коли жила в Москві, скільки я років працювала, я там жила 8 років, а 2 роки вже так, туди-сюди їздила. І була в Москві, і в Києві. 8 років. Я за 8 років, получаючи такі гроші, отримуючи, не зразу, не з першого дня. Я через 6 місяців вже після продавця стала менеджером магазину, а потім через 5 місяців вже директором. Через рік я стала директором, це я точно пам'ятаю. Вже 3 роки пропрацювала директором, там був спортивний магазин, а потім Маркс & Спенсері. Так от, я ні разу не подорожувала навіть в Турції, хоча всі їздили, ні в Європі не була. У мене це, розумієте, у мене код розкоші, я просто купляла все те, що я дуже хотіла. Де я взялась, це не знаю, це мій код рулив. Так от. І у мене було відчуття, мені енергія вже не підходила. І скажу вам більше, я тоді ще пам'ятаю, як круто, от почуйте, як круто те, що не йде до вас, не бити себе в груди і не пробувати це все для того, щоб тільки це зробити. Я що, про що? Я пам'ятаю, коли моя оця двоюрідна сестра, якою я не спілкуюся, вона в Москві залишилась, але ми ще до війни з нею перестали, як-небудь розкажу. Вона робила, всі ж тоді мріяли робити вид на жительство в Москві. І вони стали там на якусь програму, і вона навіть мені не сказала, ви уявляєте? Ось така заздрість була. Але я їй дуже дякую. Справді, тому що я тоді вже, якось відчувала, що ні. Я взагалі мріяла в Києві жити. Зустріла чоловіка, от знову таки, дивіться, зустріла чоловіка і була з ним щира. Це про те, це про аркан колісниця. Є ціль, йдіть за своєю ціллю. Так, мені було легше, ви правильно скажете, в тому плані, що я його не кохала. Але мені вже на той час було 27 років, теж могла подумати, та ні, яка Москва, сука. Зараз він мене кохає, він, до речі, у нього тоді був свій бізнес. Пам'ятники він робив, реально, гриби вирощував. Ні, він класний, для Красногорівки він був класним парень, і за ним там, він був на класному, машина була, і квартира була з папою, він жив, але все рівно. Він дуже гарний, як людина. Ромочка. Він, правда, в Москві живе. Привіт. Так от, я могла тоді що сказати? Тим паче тоді, почуйте, дівчаточки мої любі, тоді. Бо я зараз вік вашої мами у багатьох. Тоді взагалі були матричні системи. Треба вийти заміж, народити дитину, але я тоді вже думала, тобто у мене перше немає коду любові. Код любові – це не про те, що я не вмію любити, у когось він є. Це про те, що я вибір буду робити, якщо стане не в бік любові, а в бік розкоші, багатства,
або трансформації, або краси. Розумієте? Так, і це так, якщо щось заважає у цим, що сказав, пунктам, любов заважає мені цим пунктам, я навіть кохаючи уходжу з відносин. Це так, отак працює ця система. Так от, воно чухається. Так от, про що ми? Ми про те, що так, от подивіться, з ним ситуація. Я йому сказала чесно, я хочу їхати з Красногорівки в Київ. Чому в Київ? Тому що от у мене була там друга двоюрідна сестра, да? Якою теж я не спілкуюся, до речі, хоча вона скоро виходила на зв'язок. А там була теж історія дуже цікава. І знаєте, в чому вона була цікава? А вона жила в Києві, і я думала, що вона, як моя двоюрідна сестра, я в неї перебуду якийсь час, поки знайду роботу, у мене 2 вищі освіти, і буду жити. Розумієте? А її мама, моя тітя, сказала, ну, не дам номери телефону. А що вони їй дали, сестри? Нормально? І це при тому, що ми достатньо класно спілкувалися. І вона була у мене на весіллі, це я ще до того, як поїхала в Москву, я вже була заміж, 22 роки вийшла, 24 розвелася. Знов-таки заміж вийшла по коханню, але перед тим, як вийти заміж, вже були червоні прапори. І тут, почуйте мене, кажу чесно, тут спрацювала матриця, не треба було виходити. Не треба було виходити, бо спрацювала матриця. Всі виходили заміж. Хоча я вийшла заміж нормально. У мене чоловік, він мене балував, витрачав на мене гроші, якби я гарно одягалася, я працювала в школі. Але були червоні прапорці. Бо перед тим, як вже одружуватися, щось він там почав якось себе чудно вести. І це був нормальний брак, сонечки мої, власниці високого коду, чоловіки високого коду. Але знов таки, я не пішла в матрицю, що я не народила дитину, хоча б могла. Я вже тоді, зараз почуйте мене правильно, у мене інтуїція завжди, я вже тоді розуміла, що я для України не хочу народжувати. От у мене було якесь відчуття, що мені це не треба робити саме в Україні. І якби я це зробила, саме зараз би моїм би дітям, 22 вийшла заміж, да, мені 51, моїм дітям могло б бути якраз, якщо це б чоловіки були, стільки років, що їм би треба було йти воювати. Розумієте? І зараз я знов це кажу не для того, щоб когось з вас звинуватити. Ти дурна, я така розумна, не народила. Ні, я вам кажу про те, що у мене було це відчуття, що я не хочу дітей в цій країні. Я люблю Україну, я маю ФОП в Україні, плачу податки, це так, на всяке для вас словечко, хоч вона розквітала. Я про те, що треба йти за тим, що ви відчуваєте. Благо, у мене мама не казала мені народи дитину. Ні, вона мені завжди давала в цьому вільний вибір. І я рада, що я не народила, бо в мене відчуття було, що не треба. Тобто всі ті відчуття, що треба або не треба робити, коли ти за ними йдеш, почуйте. У мене тоді не було страхів, а що я буду робити в старості, бо я зараз зустрічаю вас, молодих, які так думають. От мені 50